весь світ. Весь світ. Це наша з тобою територія, це наша планета і наші країни, це наша всесвітня історія. Древній Єгипет, цивілізації, майя та Римська імперія. Історія світу до останніх скарбів, відкриє свої рада двері нам. Вона допоможе нам крізь древні століття побачити саме таких, як ти. Всесвітня історія – це ми! Привіт, друзі! Мене звати пані Тетяна, я вчитель історії з Новопечерської школи. Сьогодні ми з вами починаємо курс всесвітньої історії за 8 клас, і наша перша тема звучить так. Московське царство правління Івана IV Грозного та період Смути і початок правління династії Романових. Починаємо ми нашу тему з правління Івана IV Грозного. Для того, щоб розібрати, що це був за цар і чому він саме так правив, нам треба поринути в його біографію. Отже, батьком Івана IV був Василій III. Це був великий московський князь, який зібрав російські землі і об'єднав їх під своїм керівництвом. За його правління були неймовірно розширені кордони Московського царства, проте в 33-му році, після майже 30 років правління, він помирає. На той момент Івану було лише 3 роки, ну і логічно, що стати новим царем він не міг. Тому йому представляють регента, це була Олена, мати Івана Грозного і дружина Василія III. Цей період до 38-го року, період правління регенства Олени, це був час, коли бояри все ще намагались впливати на владу. І на владу практично впливав тільки один боярський рід. Проте в 38-му році, коли Івану IV було всього лише 8 років, його мати помирає. Офіційно версія її смерті невідома, проте сам Іван розглядав цей факт як вбивство і змову проти його матері. З 38-го року по 47-й роки тривало так зване боярське правління. В цей період відбувалось ряд різномовностей між боярами, які намагались більше або менше впливати на царя і на владу. В цих всіх умовах і зростав князь Іван IV. Само собою, що він бачив навколо ворожнечу, перевороти, змови, страти. І це все неабияк впливало на майбутнього царевича. У віці 13 років він проявив себе вперше як тиран. Він обрав головного боярина і відправив його на жорстоку страту. Після чого, як говориться в літописах, з того часу почали бояри від государя страх мати. Це було першим проявом характеру Івана IV, який потім повториться неодноразово. 6 січня 1547 року в Успенському соборі, що на території Московського Кремля, відбувається коронація Івана Грозного, і він оголошує себе царем. Чому так важливо було для Івана Грозного стати саме царем, а не так, як його батько, залишитись великим московським князем? На це було декілька причин, і зараз ми їх розглянемо. Перше – це те, що якщо ви носите титул царя, вашу владу простіше визнавати закордонним сусідам. Тому що слово «князь» іноземними мовами перекладалось найчастіше як «принц» або «герцог», що не має такого досить серйозного характеру і не змушує поважати співрозмовника. Слово ж «цар» перекладалось або як «імператор», ну або просто як «владика держави». Тому для нього це було надзвичайно важливо. Крім того, визнання себе царем давало йому певну зверхність над боярами, які такого титулу мати не могли. Крім того, сам Іван був людиною надзвичайно набожною, і, до речі, його улюблена книга був заповіт, проте старий, що ми ще побачимо неодноразово по його правлінню. Влада царя в Московському царстві йшла від Бога, давалась Богом і визнавалась ним. Тому як для населення, так і для бояр, так і для самого царя Івана Грозного, це було надзвичайно важливо. Під час свого правління, це саме з 1547 по 1584 роки, Іван Грозний проводить цілий ряд реформ, частина з яких була досить корисними для Росії, а частина понесла страшні наслідки. В 1550 році було підписано судебник. Судебник – це був збір законів, який складався всього з 99 пунктів, але, по-чесному, нових з них було тільки 3. Основна ідея судебнику полягала в тому, що відбувалася централізація влади царя і, таким чином, часткове обмеження влади бояр. Наступний пункт – це введення Юрівського дня. Юрівський день – це день, коли всі закріпачені селяни могли встати і піти від свого господаря до іншого господаря. Це могло бути пов'язано з тим, що на іншій дільниці, на іншій панщині буде кращі умови, менше роботи, добріший пан, цілий ряд обставин. Проте перед тим, як піти,
вони мали відкріпитись і заплатити податок своєму колишньому власнику. Це було надзвичайно корисно для селян насправді. Третій пункт – це військова реформа. Було створено спеціальне стрілецьке військо, а також так звана вибрана тисяча. Це були найкращі воїни, які в подальшому повинні були захищати самого царя. Чому цей пункт був надзвичайно важливий? До цього Московське царство не мало спільної армії. Воно складалось з армії бояр, які надавали свої ресурси у випадку якоїсь військової дії. Тому цар був надзвичайно залежний від бояр і від їх рішення залежало, чи буде вестись війна Московського царства з іншою країною чи ні. Власна армія надавала йому автономію і, знову ж таки, обмежувала частково владу бояр. І останній пункт, який ми розглядаємо, це уложення про службу. Це закон, згідно якого кожен бояр, дворянин обов'язково мав нести військову службу. І ця служба тривала 15 років. Насправді, в ті часи нести військову службу могли тільки люди з високими чинами. Це було досить поважно, і армія складалась з величезної кількості дворян. Наслідок цих всіх реформ – це є послаблення впливу бояр і посилення впливу самого царя. Крім того, в цей період, в 58-му році, цар Іван Грозний починає так звану Ліванську війну. Це була війна з Ліванським орденом. І основна ідея була і в тому, щоб Росія отримала вихід до Балтійського моря. Це було надзвичайно корисно. В будь-якому випадку, в будь-який період і в будь-якій країні вихід до моря надзвичайно важливий і цінний ресурс. Так як через моря велись всі транспортні сполучення, велась торгівля, що надзвичайно важливо для будь-якої країни, тому і Росія хотіла отримати цей шматочок, цей вихід до Балтійського моря. Проте неочікувано для самого Івана Грозного війна затягнулася. І навіть не дивлячись на те, що в перші роки були досить серйозні, досить рішучі переваги і перемоги з боку Московського царства, війна затягнеться більше, ніж на 20 років. Крім того, в 1560 році помирає його дружина. Його перша дружина на ім'я Анастасія була, можна сказати, коханням його життя. За роки шлюбу з нею він був більш стриманий, спокійний, менше проявляв свою агресію, тому цей союз був корисний як для самого Івана, так і для всієї Росії. В 60-х роках вона помирає, і причину, так само, як і у випадку з мамою, цар Грозний бачить в тому, що відбулася знову ж таки змова бояр, які вбили Анастасію. Через те, що Росія починає зазнавати поразки в Ліванській війні, через смерть своєї дружини, Іван Грозний втрачає контроль над собою та починає діяти вже як повноцінний тиран. У 1565 році він утворює так звану опричину. Опричина – це був певний поділ Росії на декілька частин. Частина земель тепер називається опричиною, це, власне, були землі царя і людей, які служили йому, і земщину. Земщина – це була земля інших бояр. Опричники – це були зібрані самим царем Іваном Грозним обрані воїни. Найчастіше вони виглядали досить лякаюче, насправді. Вони носили чорний одяг, як ченці, в принципі, це було схоже. За описами їх порівнювали досить часто з ченцями. Крім того, вони їздили на чорних конях, до яких було приліплено два атрибути. Перший – це метла, який означав, що вони вимітатимуть зраду з Московського царства. А другий – це відрублені собачі голови. Як болячно це не звучало, проте вони означали те, що вони будуть вигризати зраду з країни, а також могло означати собачу вірність своєму царю. Опричники діяли практично беззасудно. Вони могли вбивати, страчувати кого завгодно. Цар Іван Грозний отримує право судити і розправлятись з ким завгодно в будь-який час. В 1572 році цар все-таки скасує опричину. На це було декілька причин. По-перше, опричники не проявили себе як корисний орган, коли на територію Московського царства напали. І в 71-му році вони відступили, розбігшись і залишивши Москву, здавши її. Через що цар зрозумів, що їх діяльність більше не потрібна і що вони не є компетентними в державотворчих процесах. Проте діяльність опричників наклала свої сліди. По-перше, вона закріпила владу царя Івана Грозного, що було для нього позитивно, само собою. По-друге, вона досить погіршила становище селян, які були закріпачені. Так як кріпацькі зобов'язання зростали і зростали, земель, які належали до частини земщини, вставало все менше, і селян навіть частково викрадали працювати на нових ділянках.
Тому в 1572 році цар Іван Грозний скасовує опричину. Також у царя Івана Грозного інколи траплялись приступи істерії і люті. І в одному з таких приступів, власне, який і прославив частково цього царя на всесвітню, так скажемо, політичну арену, трапився 9 лютого 1581 року, коли в пориві гніву він вбив власного сина. Власне, для Івана Грозного це була величезна втрата, тому що саме цьому сину він збирався передавати владу в подальшому. Іван Іванович, якого ви можете бачити на картині, в руках розгубленого і шокованого батька, був його правонаслідником на престол. Це був талановитий командуючий, це був талановитий політичний діяч. Проте після удару в скроню від свого батька через 11 днів він помирає. В принципі, у Івана Грозного залишається ще двоє синів. Другий син від першого шлюбу з Анастасією на ім'я Федір. Проте, за словами очевидців, він був не надто розумний, він був досить спокійний, богобоязний. І, само собою, що передати владу такій людині Іван Грозний не хотів. Після чого він впадає в вічі. І через 3 роки він також помирає. Цар Іван Грозний помирає в 1584 році від хвороб, а також від зараження. Помирає він під час гри в шахи. І, за словами істориків, це відбулося саме в той момент, коли він встав, хотів переставити фігуру царя, досить довго не міг знайти, куди саме його поставити. В цей момент його схопив удар, і він помер. Проте, після його смерті території Московського царства надзвичайно збільшились. Тут ви можете на карті побачити, в принципі, історію розвитку Московського царства і різними кольорами прослідкувати, коли які території здобувались і додавались. Отже, а зараз рубрика «Правда чи обман?». Ми не проходили цього матеріалу, проте, як ви гадаєте, чи правда, що Іван Грозний пропонував шлюб королеві Єлизаветі Тюдор і просив переїхати до неї в Англію? Даю вам 10 секунд на роздуми. І це правда. Всі, хто повірив в це, ви були абсолютно праві. Дійсно, він в 1576 році пропонував королеві Англії шлюб із союзним, проте вона йому відмовила. Це все трапилось в 1576 році, і після того цар був одружений ще раз. Взагалі, цар Іван Грозний був одружений 7 або 8 разів, тут історики сперечаються. Там був один шлюб з княжною Долгорукою, який тривав 1 добу, а може не тривав, точно не встановлено. Проте 7 або 8 дружин. Від останньої у нього був ще один син, про якого ми далі говоритимемо, звали його Дмитрій. Дата його народження точно невідома, проте десь це було серед 80-х-84-х років. І він зіграє в подальшому досить важливу роль для історії Росії. Після смерті Івана Грозного на престол посідає його син Федір. Знову ж таки, нагадую вам, що Федір – це не той цар, якого мріяв бачити Іван на престолі. Проте Іван Іванович, який мав отримати цю владу, загинув від рук самого ж батька. Проте цей син не мав фактичної влади і, в принципі, все керівництво держави перейняв на себе брат його дружини – Борис Годунов. Надзвичайно відомий і цікавий персонаж з історії Росії. І, насправді, якщо ви візьмете 2 підручника з історії, ви прочитаєте в одному з них, що це був геній, в іншому ви прочитаєте, що це був злочинець. Тому тут позиція по відношенню до нього точно не встановлена. Проте Борис Годунов був одним з бояр, які могли керувати державою. І знаючи це, він починає потроху знищувати своїх ворогів і залишає собі одноосібну владу. Крім того, в роки його правління, за дивних обставин, гине наймолодший син, про якого ми говорили з вами нещодавно від останнього шлюбу, Дмитрій. Обставини його смерті були надзвичайно цікавими і досі ця справа не закрита. За офіційними розслідуваннями, сам Дмитрій, ще будучи дитиною, під час гри в приступі епілепсії впав на ніж, від чого він і загинув. Це було зафіксовано, проводилось досить довге розслідування, яке, знову ж таки, до сих пір не закрито і всі деталі до сих пір не встановлено. Ну і само собою, що
вся Росія, все Московське царство звинувачує у вбивстві того, хто був у цьому найбільш зацікавлений, тобто Бориса Годунова. В 1598 році Федір помирає. Федір, нагадую, син Івана Грозного. Помирає. І таким чином обривається династія Рюриковичів. Так як сам Федір дітей не мав, Іван загинув раніше, а Дмитрій ось-ось був вбитий або помер при нез'ясованих обставинах. Таким чином династія обривається, і це ставить досить серйозне питання. А власне, хто буде далі правити Московським царством? У 1598-1605 роках новим царем було обрано Бориса Годунова. Причому йому запропонували це, спочатку він відмовився по традиції, потім йому запропонували ще раз, навіть митрополит попросив його про це. І після цього Годунов посідає на престол. Його період правління був надзвичайно цікавим, тому що, по-перше, відбувається будівництво нових міст, відбувається налагодження певних контактів з зовнішнім світом. В принципі, економіка зростає. Проте в 1601-1603 роках трапляється ситуація, яку він не міг передбачити і контролювати, а саме голод. В цей період на Росію наступає величезний голод, який тривав 2 роки і забрав життя тисяч росіян. Люд стає невдоволеним правлінням Бориса Годунова. Щоб якось зупинити і змягчити ситуацію, він починає роздавати хліб всім бажаючим у Москві і всім, хто потребує цього. Проте це мало негативні наслідки. Жителі Росії, коли дізнались про те, що в Москві роздається хліб, починають масово стягуватись. Само собою, що ресурсів не вистачає і голод посилюється ще більше. В результаті місцеве населення перестає підтримувати Бориса Годунова. В цей період з'являється Лжедмитрій. Це була історична персоналія, яка доведена, що це був не справжній Дмитрій, доведено, що він не мав навіть відношення до роду Рюриковичів. Проте народ був настільки невдоволений правлінням Бориса Годунова, що вони повірили в те, що Лжедмитрій – це є справжній син Івана Грозного. За легендою, Дмитрій не загинув під час гри, що це все було підставлено, і сам Дмитрій живий, здоровий, і от він повертається на територію своєї батьківщини. Люди підтримали Лжедмитрія, і з допомогою 4000 козаків він захоплює Москву. І з 1605 по 1006 рік він займає посаду царя. Проте ненадовго. В 1606 році бояри організовують повстання. Вони вбивають Лжедмитрія, і для того, щоб точно запевнитись, що такого не повториться, вони ховають його в Кремлі, визнаючи святим. Царем стає Василій Шуйський, це один із найвпливовіших дворян Московського царства. Проте в 1608 році з'являється Лжедмитрій ІІ. За цією легендою, Дмитрій насправді не був вбитий боярами, а вбили іншого чоловіка, його одягли в одяг попереднього Лжедмитрія І і таким чином поховали. Люди знову вірять в те, що Лжедмитрій – це є справжній цар, підтримують його, і починається громадянська війна. Виникає дві сторони. З одного боку Василь Шуйський, який є коронованим царем. З іншого боку Лжедмитрій ІІ, який збирає свою армію з підтримки Польщі, починає рухатись до Москви. В цей же період, варто зазначити, активувалась Швеція, і вона також підходила до кордонів Московського царства. В 1610 році Василя Шуйського змушують зректись престолу. І з 1610 року по 1613 відбувається так зване Семибоярщина, тобто правління 7 боярів. В результаті Москва буде захоплена поляками, бояри добровільно впустять її. Швеція на півночі країни буде утискати і, скажімо так, лякати Московське царство. І в цей період за незалежність і за єдність своєї країни починає боротись сам народ. Створюється так зване народне ополчення, яке власними силами виштовхує армії шведів і поляків. І в 1612 році вони захоплюють Москву. В 1613 році на Земському соборі відбувається обрання на посаду представника нової династії. Це був Михайло Романович. І в 1613 році його обрали. Правив він до 1645 року. Взагалі, варто зазначити, що ця династія пробула при владі більше 300 років. Аж до самої революції в 1917 році. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на дошку. І я маю до вас декілька питань. Це питання до тих, хто уважно слухав і відслідковував весь процес.
перше питання. Рік проголошення Івана IV Грозного царем. І у вас є три варіанти відповідей. Подумайте, будь ласка, і визначтесь. Друге питання. Назвіть роки смути. Роки, коли вона тривала. Це 1933-45, 1547-84 і 1598-1613. І останнє питання. Прихід якої династії до влади ознаменував завершення періоду смути? Романових, Рюриковичів чи династії Тінь? Правильні відповіді ми оголосимо на наступному уроці. А зараз терміни, які ми використовували сьогодні, можливо, до деяких виникло питання або необхідність повторити. Тепер завдання. Це завдання вам на бажання, це таке більш творчого характеру воно. І звучить наступним чином. Чому цар Іван IV мав прізвисько Грозний? Ви можете шукати як дійсні історичні варіанти відповіді, так і придумати власні. Всі цікаві варіанти, пишіть ваші коментарі, ми будемо їх читати і на наступних уроках обов'язково оголосимо. Дякую вам за увагу.